Вітаю вас на каналі «Жизнь колекціонера». Сьогодні до вашої уваги огляд на монети України номіналом 10 копійок 2007 року. І в даному відео ми з вами поговоримо про те, як відрізнити штампи по аверсовій монети. Штамп перший – той, що справа, і штампу другого – той, що зліва. Які характеристики мають дані монети, особливості та обов'язково ціну даної монети. Отже, розпочнемо ми з того, що монета 10 копійок 2007 року – це обігова монета України, яка виготовлялась на Київському монетному дворі з алюмінієвої бронзи, тираж складає 150 мільйонів екземплярів, вага 1,7 грама, діаметр 16,3 мм, гурт монета має рифлений. Тобто мілка насічка по всьому колові монети. По каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця монета має два штампи. Штамп 1 ІВМ та штамп 2 ІВМ. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як відрізняти аверси монет. Хочу нагадати, що штамп перший справа та ще штамп другий зліва. Отже, 10 копійок 2007 року, для того, щоб визначити по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця, будь-який штамп ми повинні знати три сторони. Це аверс, реверс та гурт. Саме співвідношення аверсу, реверсу та гурта вказано на штамп монети, орієнтуючись на який ми можемо визначити ціну даної монети. І сьогодні з вами ми зупинимо свою увагу спочатку на штампові другому по аверсові та реверсу ІВМ. Перед цим хочу сказати, що штамп перший, що штамп другий по аверсові, вони є різні, а реверси в цих монет однакові. Тому при першій монеті ми охарактеризуємо штамп ІВ. Що ж до другого штампу, ми його характеризувати не будемо. Отже, 10 копійок 2007 року зі штампом другим по аверсу характерний тим, що середній зуб тризубця гострий та тонкий. Напис «Україна» знаходиться посередині між гербом та кантом монети. Від точки У до канту, від точки А до канту є відстань. Що ж до дати 2007, вона знаходиться посередині між гербом та кантом монети. З боку дати присутній логотип монетного двору. Всі написи, що знаходяться на аверсі, вони є збільшеними, знаходяться в одній площині і мають свої особливості. Отже, тільки що з вами ми охарактеризували штамп другий по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця 10 копійок 2007 року. Після того, як визначили ми аверс монети, ми обов'язково переходимо до визначення реверсу даної монети. Що штамп перший, що штамп другий має реверс ІВ. Отже, як визначити штамп ІВ та які його особливості. Перед тим, як визначити штамп ІВ, я хочу сказати, що штамп ІВ є уточненням штампу І, тому ми спочатку маємо визначити штамп І та вказати всі його характерні риси. Отже, штамп І в 10 копійках 2007 року характеризується так. Ми дивимось на грон номер 2 і бачимо, що грон номер 2 має форму малого тупоугольного трикутника. Грон номер 5 черенок підходить до першої ягоди зліва. Отже, тільки що з вами ми визначили штамп 1 І. Штамп ІВ є уточненням штампу І і дохарактеризовує так, що вінок, він є великим і можна сказати, що впирається в кант монети. А чорточка між буквою та цифрою номінала, вона є тонкою і складає приблизно 0,15 мм. От саме такі особливості, та саме так можна визначати реверс 2 ІВМ. Літра М значить те, що гурт у монети є з мілкою насічкою. А так як він рифлений, то мілка насічка йде по всьому колові монети. От саме так повністю ми можемо охарактеризувати будь-яку монету. Тобто для визначення монет нам треба знати обов'язково три сторони. Аверс, реверс та гурт. Як я сказав, сьогодні увагу більше ми будемо зупиняти лише на аверсах. Штамп другий ми з вами охарактеризували, визначили, про ціну поговоримо трішки пізніше. Зараз поговоримо про штамп перший, потім порівняємо їхні відмінні та спільні сторони. Отже, штамп перший 10 копійок 2007 року характеризується так. Середній зуб тризубця гострий та тонкий. Напис «Україна» знаходиться ближче до герба та віддалено від канту монети. Від точки У до канту, від точки А до канту є відстань.
Тут хочу зробити маленьке уточнення, що відстань у два рази більша у штампу першого, ніж у штампу другого. Що ж до дати 2007, вона припіднята до герба та віддалена від канту монети. Від двійки до канту, від сімірки до канту є відстань. З боку дати присутній логотип, зменшений монетного двору. Всі написи знаходяться в одній площині та мають свої особливості. Отже, тільки що з вами ми визначили штамп 1 і ВМ. Після того, як ми визначили штампи монет, ми зараз порівняємо аверси та реверси, що вони мають спільного, що відмінно. Для цього ми наглядно зараз подивимося на штамп перший та штамп другий. Отже, як ми бачимо, характерною відмінністю є те, що у штампі першому поле штампу аверса воно є зменшене, напис «Україна» приспущене до герба, а дата навпаки припіднята. Що ж до штампу другого, напис «Україна» знаходиться посередині між гербом та кантом, а дата також знаходиться наближено до герба монети. І весь напис, він є збільшеним. Оце і буде найбільшою особливістю, яка відрізняє штамп перший від штампу другого. Що ж до штампу першого, хочу зробити маленьке уточнення. Він є точним штампом однієї копійки 2007 року. Тобто в народі штамп 1 і ВМ називають перепутка 10 копійок 2007 року, адже штемпелями від однієї копійки були прочеканені монети 10-копієчного номіналу. Що ж до ціни даної монети? На даний час штамп 1 і ВМ коштує від 100 до 120 гривень за один екземпляр в обіговому стані. Якщо ж вам пощастить знайти монету, яка має залишки штемпельного блиску, тобто була випущена Національним банком України та не була в обігові, то ціна такої монети вже складає від 250 до 300 гривень за один екземпляр. Якщо ви знаєте монету, яка запакована в ролові по 50 штук банком та не відкривалася, то ціна ролу складає від 3000 гривень за один екземпляр, адже всі монети знаходяться в штемпельному блискові. Що ж до штампу першого, по ціні ми з вами поговорили. Що ж до штампу другого, цей штамп зустрічається приблизно в 98% випадків. Зустрічається перший штамп приблизно одна монета на 6 тисяч штампів другого. Що ж до штампу 2 і ВМ, то ціна монет на даний час складає від 40 до 60 копійок за один екземпляр в обіговому стані. Якщо ж ви знаєте з залишками штемпельного блиску, ціна складає від 2 до 3 гривень. Якщо знаєте запакований рол, ціна ролу складає від 350 до 450 гривень за один рол, що запакований Національним банком України. Як ви бачите, ціни є доволі цікавими, адже номінал в кілька разів менше, ніж ціна монети зі штампом 1 і ВМ, тому ми повинні обов'язково відкласти для себе цю монету в колекцію, так як вона визначена по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця і має ступінь, яка зустрічається доволі нечасто. Що ще ми повинні звертати увагу в 10 копійках 2007 року та які особливості має дана монета? Ми обов'язково повинні дивитись на те, з якого металу виготовлена дана монета. Стандартний метал є алюмінієва бронза. Проте, якщо при переборі ви знаєте монету, яка відрізняється, а по каталогу така відома монета, що виготовлена з магнітної сталі, яка покрита латунню, то це буде дуже цінна монета. Відома лише в трьох екземплярах, згідно проходу на аукціонів та форумів, і ціна її складає на даний час від 15 тисяч гривень за один екземпляр. Що ви ще можете знайти в обігові та в яких металах? Можете знайти з алюмінієвої бронзи, стандартний метал, латунь, немагнітна сталь, мідноніклевий сплав, алюміній, срібло. Чим дорожче буде метал, з якого виготовлена монета, то тим дорожча буде монета і цікавіша для колекціонування. Тому ми на це все звертаємо обов'язково увагу. Також свою увагу ми обов'язково звертаємо на гурт монети. Стандартний гурт, він є з мілкою насічкою, так як він рифленить, він мілка насічка йде по всьому колові монети. Проте, якщо ви знаєте монету, яка має гладкий гурт, тобто не пройшло гуртини кільця на монетному дворі, це буде також цінна монета. Зі штампом 1 і ВГ чи зі штампом 2 і ВГ, тут різниці вже немає, монета буде коштувати від 12 тисяч гривень за один екземпляр. Проте тут є одне уточнення. Повинен гурт не бути сточний механічно. Якщо ж він сточний механічно і це видно, то це вже не є колекційною монетою і вона не цікава взагалі. Її ціна мінімальною дорівнює номіналу, тобто 10 копійкам. Як ви розумієте, зі штампом 2 ІВМ монета коштує в обіговому стані від 40 до 60 копійок.
Отже, такі особливості можна спостерігати при переборі. І обов'язково при поворотах ми перевіряємо монету на відношення аверсу до реверсу. Якщо ж відношення аверсу до реверсу монети, яка перед вами, є таке саме, як ви бачите, тобто 0 градусів аверс до реверса відноситься, це буде стандартна монета. Проте, якщо ви при повороті знайшли монету, яка має поворот на 30 градусів, це буде монета, яка коштуватиме зі штампом 1 ІВМ від 300 гривень, зі штампом 2 ІВМ від 100 гривень. Якщо ж з поворотом на 90 градусів зі штампом першим буде коштувати від 800 гривень, зі штампом другим від 350 гривень. З поворотом на 180 градусів монета буде коштувати зі штампом першим від 5000 гривень, зі штампом другим від 1000 гривень за один екземпляр. Отже, монета є дійсно цікавою. Ви повинні відкласти для себе в колекцію обидва штампи аверса. Реверс, хочу нагадати, він один, це штамп ІВ. І подивитися на всі особливості та характеристики даної монети. Якщо у вас залишилось запитання по тому, як визначити та відрізнити аверси 10 копійок 2007 року, штамп перший, той, що справа, від штампу другого, той, що зліва, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки, а в наступних відео ми з вами продовжимо розглядати монети України для того, щоб розумітися, скільки вони можуть коштувати та які особливості має кожна монета. Зараз залишаю ще пару секунд, щоб ви ознайомилися з цими цікавими монетами. Перед цим хочу ще зробити одне уточнення. Всі монети ми обов'язково маємо перевіряти на магніт. Алюмінієва бронза є немагнітним металом, тому 10 копійок 2007 року стандартні, що зі штампом 1 ІВМ, що зі штампом 2 ІВМ, вони до магніта не пристають. Але ж якщо при переборі ви знайшли монету 10 копійок 2007 року, які пристають до магніта, це буде дуже цінна монета, адже там уже інший метал, можливо, магнітна сталь, яка покрита латунню. Тоді ціна монети стартуватиме від 12 тисяч гривень за один екземпляр. Тому обов'язково перевіряємо ми на магніт. Які висновки ми можемо зробити з цього? 10 копійок 2007 року зі штампом першим коштує від 100 до 120 гривень, зі штампом другим від 40 до 60 копійок за один екземпляр. Щоб визначити дорогу монету, ми перевіряємо монету на магніт, на поворот відношення аверсу до реверсу, на метал, з якого виготовлена монета, та обов'язково на гурт монети. Саме ці чотири чинника можуть впливати та формувати ціну, яка є набагато більшою, ніж номінал даної монети. Тож, залишаю зараз пару секунд, щоб ви ще ознайомилися з цією цікавою монетою.